Вівторок, 18 грудня. До вашої уваги найпомітніші події цього дня. Сьогодні у випуску. Слизький шлях. Чому у Черкасах замість дороги ковзанка? Будемо збільшувати норму солі, і я думаю, що ми дійдемо до якогось результату. Вартість соціальних сортів хліба стабільна. На Черкащині найнижчі ціни на продукти. Made in China на українському телебаченні транслюватимуть китайські фільми. Взаємодія культур, узнавання друг друга. Це дуже важливо. Замість дороги – ковзанка. У Черкасах вже майже тиждень машини не їздять, а ковзають. Максимальна швидкість руху – 30 км на годину. Авто все частіше потрапляють у ДТП, а заноси стали звичним явищем. Комунальники хоч і посипають шляхи піском, та безпечнішими вони від того не стають. Чому – дізнавалась Лідія Меланіч. Так, у Черкасах закінчуються поїздки слизькими дорогами. За тиждень, відколи погодні умови ускладнилися, в обласному центрі кількість ДТП зросла. Майже на кожному перехресті машини то боком сковзають одна в одну, то наздоганяють на світлофорі. 6 днів, а в Черкасах більше півсотні складних аварій. 6 людей травмовані. Колеса крутяться, а зачепитися їм ні за що, кажуть водії. Навіть при обережному рушанні їхні машини буксують. Більше 30 км за годину не поїдеш. Луначарского Оноприенка я был. Там даже, говорят, авария была передо мной. Вот. Героев Днепра. Героев Днепра вообще забытая улица. Котовского Шевченко, Котовского Ильина. В местах возле светофоров машины убрали своими колесами, убрали песок. И там организовался чистый лед. Остановити машину буває дуже трудно. У департаменті житлово-комунального господарства визнають, надмірна слизькість дороги частково і їхнє недопрацювання. Льодова кірка на асфальті утворилася після першого снігу. Те, що знімалося, воно знялося, а те, що вже було укатане машинами, воно не знялося. Нині цю проблему фахівці намагаються виправити. За словами головного комунальника Черкас Олександра Ариджаніча, вулиці обласного центру від снігу та льоду щодня прибирають 18 одиниць техніки. Вже використали понад 1000 тонн соляно-піщаної суміші. Для досягнення кращого ефекту експериментують, збільшують кількість солі. Були в нас такі думки, що ця піщана соляна суміш не працює, пов'язана з сіллю або пов'язана. Ми вчора закупили нову порцію солі, так само провели. Там, де збільшення солі, там у нас є ефект. Там, де згідно норм, у нас поки що ефекту немає. Тобто будемо збільшувати норму солі, і я думаю, що ми дійдемо до якогось результату. У першу чергу комунальники очистять від криги головні транспортні шляхи міста та звернуть увагу на перехрестя. За ними позбавлять від нашарування льоду інші дороги. Кажуть, ковзанки на асфальті черкасці позбудуться вже днів за три. Лідія Меланч, Геннадій Ємельянов, Юрій Дубина, Черкаська служба новин. Черкаські перевізники підвищили ціну квитків до Києва на 10 гривень. Тепер за поїздку до столиці з автостанції на вулиці Дашкевича потрібно викласти 70 гривень. Як повідомляє адміністрація підприємства, така передноворічна акція пов'язана із подорожчанням паливно-мастильних матеріалів. У водіїв та пасажирів зовсім інші міркування. Дуже великі розходи на обслуговування автомобілів. Які саме? Це бензин чи що? Ні, це не бензин, це самообслуговування. Запчасті, робота. Зараз я їжджу на Київ, передумов для підвищення не було взагалі. Так що я вважаю, що це лишня марна трата грошей. А от ціни на продукції на Черкащині – найнижчі. Такий висновок Держцінінспекції України у Черкаській області. За результатами моніторингу роздрібних цін, який проводили впродовж 2 місяців, нижчими від середнього рівня по Україні залишаються ціни на гречку, манку, рис, молоко та соняшникову олію. У торговій мережі не зросла вартість і соціальних сортів хліба. На плодово-овочеву групу товарів на ринках ціни також стабільні. Українці протягом тижня зможуть дивитись –
Китайські фільми та програми Держкомтелерадіо та Хейлунзинське телебачення домовились про трансляцію китайського продукту на вітчизняному телебаченні. Це сприятиме підвищенню рівня обізнаності серед співвітчизників про Китай, його історію, культуру та побут. Вдасться поглибити відносини і на рівні держав. Вже за рік українське телебачення також потрапить на китайські екрани. Таку практику телевізійники із Харбіна вже випробували у Росії. Тиждень їхні фільми дивились у Москві та Санкт-Петербурзі. Взаимодействие культур, узнавание друг друга. Вот это очень важно, что сегодня все начинается ведь с того, что должны друг друга сначала узнать, познакомиться. Профессионалы, население. И за вот этим культурно-информационным мостом и идут смело и экономические контакти. Тиждень Хейлунзин ТБ в Україні сприятиме зміцненню співпраці у сфері телевізійної індустрії між телекомпанією Хейлунзин та українськими ЗМІ. Протягом тижня представники нашого телебачення зустрічатимуться із українськими колегами, домовлятимуться про обмін телепрограмами та подальшу роботу. У Черкасах звели будинок із коржі, дамського капризу, шоколаду і крему. Це солодка майстерня Діда Мороза. Його площа понад 20 квадратних метрів, а всередині справжній дідусь – улюбленець малечі. Створювали апетитний шедевр кондитери разом із дітьми протягом 3 днів. Навколо пряникового будиночку – мініатюрне містечко із сотні пряникових садиб та вуличок. Бачила смаколики Ірина Васюра. Стіни з дамського капризу, дах із шоколаду, а за вікном велике пряникове місто. Це не дитячий сон, а реальність. У Черкасах створили солодку майстерню Діда Мороза. Її площа – понад 20 квадратних метрів. Протягом 3 днів казковий будинок створювали кондитери разом із дітьми. Нам давали пряники, давали речі, якими ми можемо користуватися, і ми їх розфарбовували, ми ліпили з них дуже гарні якісь речі. Майстерня не просто солодкий експонат, а будиночок дитячої мрії. Тут все блищить, палахкотить камін. Біля нього – величезне крісло справжнього Діда Мороза. У святкові дні малеча зможе зустрітися із ним у солодкій кімнаті та загадати бажання. І саме в цій майстерні діти будуть спільно з Дідом Морозом будуть спілкуватися, розповідати йому якісь свої розповідки, вірші, оповідання слухати від Діда Мороза. Ну і, звичайно, будуть робити якісь ігрові програми. Маленькі будиночки, величезні замки, дерева, ялинки та різні казкові герої – усе це з бісквіту, шоколаду та глазурі. У мініатюрному солодкому місті майже сотня експонатів. Розмістили його поряд із будиночком Діда Мороза. Я думаю, що на наступний рік ми придумаємо щось нове, щось краще і, може, ще навіть більше щось. Прогулятись солодким містом можна протягом 2 днів. Потім пряникові шедеври продадуть за аукціону. Стартова ціна одного будиночку – 1 000 гривень. Усі виручені кошти передадуть онкохворим дітям. А будиночком Діда Мороза після різдвяних свят поласують мешканці місцевого зоопарку. Ірина Весюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин. І це ще не все у випуску. Далі про таке. Листи Діду Морозу. Про що мріє дітвора у новорічні свята? Є дітки, які надсилають листи із своїми фотографіями, з фотографіями своїх батьків. Діти малюють казку. 200 робіт юних художників представлено на виставці «Малюємо з губкою Бобом». Дуже тепло і сонячно, несмотря на те, що наступила наконец-то зима і на вулиці перший мороз і сніг. Листи, на які так хочеться отримати відповідь, черкаські дітлахи вже надіслали більше сотні послань Діду Морозу. У них переважно просять гроші, дорогу, техніку, а ще найцінніше – здоров'я для своїх рідних та близьких. Усі листи від мрійників отримують і збирають працівники Укрпошти. Напередодні Нового року їх передадуть зимовому чарівнику, аби той встиг здійснити найзаповітніші мрії дітвори. Другокласник Ілля пише свого другого в житті листа до Діда Мороза. Хлопчик не мріє про мішок із грошима. У новорічну ніч хоче отримати скляну кульку із сніговиком та іграшкового динозавра, бо вже має колекцію цих речей. Бо вони мені подобаються. Мені того року він теж таке дарував. І мені сподобались. У Черкасах Укрпошта вже зібрала більше сотні листів Діду Морозу. У них чого тільки не бажають сучасні дітлахи. Хтось хоче комп'ютера або мобільного телефона, а дехто просто бажає бачити своїх рідних та близьких здоровими та усміхненими. Є дітки, які надсилають листи із своїми фотографіями, з фотографіями своїх батьків. Ось, наприклад, було у нас 3 листа
де дітки поприсилали листи з фотографіями своїх братиків, сестричок. От прийшла, наприклад, фотографія із мамою. Раніше таких фотографій не присилали, але зараз дітки, коли просять здоров'я для батьків, вони вкладають і фотографії своїх батьків. Працівники «Укрпошти» кажуть, листи надходять від дітей різного віку. За тих, хто ще не може і пензля в руках тримати, новорічне послання пишуть батьки, а малеча всіляко фантазує над оформленням. Є, наприклад, тут такі малюночки, де зображені ялинка, де зображені подаруночки, є, де вони зображують Діда Мороза. От, а є такі малесенькі зовсім листики, де вони просто пишуть, тільки навчилися писати, вони просто написали свої побажання. Всі зібрані листи працівники «Укрпошти» передадуть Діду Морозу, тому у новорічну ніч кожен з дітлахів обов'язково отримає від чарівника відповідь та подарунок. Віта Зорич, Олександр Костирко, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин. Юні музиканти та співаки зробили подарунок для дітей-сиріт, інвалідів та вихованців інтернатів. Разом зі спілкою музикантів України вони організували благодійний концерт. Протягом 2 годин дітвора насолоджувалась творами української та зарубіжної класики. Близько півсотні юних музикантів, танцюристів і співаків демонстрували свій талант для малеч з усіх регіонів Черкащини. Приурочили захід до Дня Святого Миколая. Не вперше проходить, але з кожним роком, я думаю, воно буде набирати свої обертів. І дитяча філармонія наша, яка буде працювати, буде надавати такі гарні концерти виконавської майстерності дітей. Черкаси на один день стали центром дитячого співу. Тут вперше провели обласний конкурс вокальної майстерності. Майже 150 юних вокалістів з усіх куточків Черкащини демонстрували таланти, змагаючись в академічному, народному та естрадному співах. Ой, я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста. Свою улюблену пісню з Наталки Полтавки школярка Вікторія підготувала спеціально для цього конкурсу. Вона дуже любить співати народні пісні. Дівчина вже 4-й рік професійно займається співом. Я хочу сьогодні зайняти якесь місце, тому що хочу подалі стати співачкою і маю серйозні наміри. Білая клацикрюся, душистіє ніч напрольот на сваділі сума. А от Катя на конкурс приїхала зі Сміли. Дівчина любить виконувати романтичні пісні. До конкурсу готувалася близько місяця, сподівається на перемогу. На сьогодні я буду виконувати романс «Біла акація» і вокаліст. До цього я брала участь у конкурсах багатьох, тож. Майже 150 дітей з усіх районів Черкащини взяли участь у першому обласному конкурсі виконавчої майстерності учнів-вокалістів. Свій талант вони демонстрували в номінаціях академічний, естрадний та народний спів. Обласних такого масштабу ще не було. Ми започаткували його, подивимося, у нас сьогодні дебют, так що подивимося, що з цього вийде. На наступний рік плануємо для наших викладачів і учасників зробити хоровий конкурс. Тривав конкурс 1 день. Усі учасники отримали пам'ятні дипломи та подарунки. Ірина Васюра, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин. Діти не лише співають, а й малюють казку. Майже 200 робіт юних художників представлено на виставці-конкурсі «Малюємо з губкою Бобом». Головні умови участі в ньому – вік до 10 років і дотримання тематики, зображення улюблених мультиплікаційних героїв. Протягом тижня кожен охочий зможе завітати до Черкаського художнього музею і проголосувати за малюнок, який сподобався. Кращі малюнки збирали у дитячих садочках та школах ще задовго до виставки. Однак дітлахи, які завітали на відкриття, теж мали можливість самовиразитися. Катруся намалювала квітку семицвітку, у чарівні можливості якої вірить беззаперечно. А ти хотіла б такий семицвітик у себе мати? Угу. А що б загадала б? Я б загадала, щоб наша сім'я була багата і сама щаслива.
4-річний Андрійко навчається в художній школі. Цього дня дозволив малювати на собі. За кілька хвилин хлопчик перевтілився у клоуна і не може цим натішитися. Ми просто любимо у вихідний день провести час цікаво, і ми зазвичай після художньої школи або йдемо в кульковий театр, або нам дуже сподобалися такі виставки хендмейд, або виставки дитячого малюнку. І ми раніше ходили одні, а тепер беремо з собою друзів і приходимо разом з друзями. Відвідувачі виставки протягом тижня можуть віддати голос за роботу, яка сподобалась. А обирати є з чого. Серйозну конкуренцію традиційним героям, на яких виросло не одне покоління, складають сучасні смішарики, Барбі, Вінкс, тачки, Губка Боб, дієві особи зі Шреку та льодовикового періоду. Дуже радісна, дуже багато хорошої, замечательної, позитивної енергії. Дуже тепло і сонячно, несмотря на те, що наступила наконец-то зима і на вулиці перший мороз і сніг, але тут дуже тепло і дуже сонячно. Виставка триватиме до кінця тижня. За результатами конкурсу 10 переможців отримають до Нового року набори для малювання та м'які іграшки. Олена Баніна, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин. Рівні серед рівних. У Черкасах відбулася спартакіада, у якій змагались учні шкіл і діти з обмеженими фізичними можливостями. А зібрались вони не для того, аби помірятись силами, а довести, що кожен має право на рівні можливості, продовжить Віта Зорич. На інвалідних візках з чудовим настроєм та спортивним запалом ці дітлахи прийшли сюди, аби зруйнувати стереотипи та довести, що вони можуть і в м'яче поганяти, і в кільце поцілити. Участь у таких змаганнях Вікторія взяла вдруге, каже, щороку їх чекає з нетерпінням. Багато цікавого придумано, відчуваєш себе якось в колі друзів. В естафетах взяли участь майже 300 дітей. Вони приїхали із 22 шкіл міста. Змагалися у 6 видах спорту. Демонстрували вміння гри в настільний теніс, шашки, дартс та баскетбол. Тут дуже-дуже цікаво, дуже так круто. Ми переможемо, у нас тут великий зал, багато дуже людей і всі зі своїми здібностями. Хтось кращий в тому, хтось в тому. Спартакіаду за участю дітей з обмеженими можливостями у Черкасах провели вже четверте. Щоправда, цього року захід організували із запізненням у 2 місяці. Зробити раніше не могли, бо не було грошей. Кошти з міського бюджету виділили лише нещодавно. Хотілося б, звісно, щоб все-таки фінансування нашого мероприятия було чуть раніше, тому що проходить тиждень інклюзивної освіти міжнародний. Він йде в жовтні, а нам фінансування дали тільки от в декабрі місяці. Традиційний спортивний захід представники громадських організацій щороку проводять у стінах пожежної академії, бо власного приміщення для впровадження інклюзивної освіти не мають. Школа-центр для таких потреб все ще на папері та у планах благодійників. Віта Зорич, Надія Ємельянов, Черкаська служба новин. Вже готовий поділитись спортивною інформацією В'ячеслав Лопушанський. А у мене на цю годину все. Гарного вам зимового вечора. Щасти. Мої вітання. Далі про спортивний вівторок в Черкаській області. 24-й рік поспіль в обласному центрі проходять всеукраїнські змагання з легкої атлетики, присвячені пам'яті героя Радянського Союзу Олександра Тканка. Цього разу на бігові доріжки спорткомплексу «Манеж» вийшли 200 спортсменів з 8 областей країни. Як виявилося, найкраща підготовка у спортсменів Черкаського національного університету. На їхньому рахунку перше загальнокомандне місце. У Черкасах протягом 2 днів найсильніші легкоатлети України змагалися у швидкості, спритності та витривалості. Стрибали у висоту та довжину, бігали визначені дистанції та встановлювали особисті рекорди. Черкаський легкоатлет Данил Даниленко у фінальному забігу 400 метрів здобув золото змагань. Цю дистанцію він подолав за 51,3 секунди, залишивши позаду головного суперника Дениса Нечепоренка. Спортсмен зізнається, перемога далась йому непросто. Так були труднощі. Я дуже погано сьогодні спав, дуже хвилювався на протязі буквально 10 тижнів. Я знав, що я готовий на це змагання, але суперник мій дуже кваліфікований, дуже сильний. І я не стільки боявся його, як я не очікував, що очікувати від себе і стосовно від нього також.
Не менш видовищною та цікавою була і жіноча частина змагань. Кожна суперниця на біговій доріжці – спортсменка з досвідом і гідна поваги, зазначає полтавчанка Інна Синиця. У фінальному забігу 50 метрів з бар'єрами легкоатлетка була першою. Її результат – 7,37 секунди. Дуже гарна у вас тут доріжка, чудово біжиться. Ну, очікувана перемога, дуже хотілося, і так і сталося. Дивилися по боках, як там ваші суперниці? Ні, не дивилися, це погана звичка. Меморіал Тканка бере свій початок з 1989 року. Цими змаганнями спортсмени вшановують ректора колишнього Черкаського державного педінституту. Окрім цього, легкоатлетичні старти присвячені 69-й річниці визволенню Черкас від німецько-фашистських загарбників. Ці змагання ми більше розглядаємо в плані популяризації легкої атлетики з одного боку, але друге – це дань пам'яті тим людям, які загинули, які визволяли наше місто. Тобто змагальний принцип якби чуть-чуть на другому місці. Як раніше говорили, це патріотично-спортивний захід. За підсумками змагань, найкращі результати показали спортсмени Черкас, Чернігова та Умані. Тим часом черкеський футбольний клуб «Вікторія» тріумфував на чемпіонаті України з мініфутболу серед ветеранів, який залишився в Сумах. У змаганнях брали участь 10 команд з усієї України, а також одна команда з Росії. Черкаські футболісти на одному диханні пройшли цей чемпіонат і в підсумку стали переможцями. У фінальному матчі черкаські ветерани зустрілися з донецьким «Шахтарем». Матч завершився в нічию 0-0, а в серії пенальті сильнішими були черкасці. А футбольний клуб «Славутич» вирішив наблизити свято до дітей. За день до Святого Миколая віце-президент клубу Володимир Ходак зустрівся з вихованцями дитячого притулку «Теплий дім». Зустріч намітили на нейтральній території. Нею став один із торгівельних центрів «Черкас». Там діти переглянули мультфільм та випробували в дії атракціони. Щороку на День Святого Миколая представники футбольного клубу «Славутич» відвідують притулок «Теплий дім». Цьогоріч зустріч вирішили зробити в іншому виїзному форматі. Спочатку дітям запропонували переглянути в кінотеатрі мультфільм, а після цього запросили до дитячого центру, де протягом години в них була можливість випробувати безліч атракціонів та ігрових автоматів. Маємо робити добрі справи і для людей, і для дітей. І напередодні свята Святого Миколая – це дійсно така, можна сказати, казка для діток, які потребують уваги, яким все-таки десь дійсно треба спілкування. Найбільше задоволення хлопцям та дівчатам принесли ігрові автомати. Попри те, що більшість дітей тут вперше випробовують власні можливості, вони доволі швидко опанували іграшки. Мені показали з першого. Треба з першого так взяти. Як продув, ось треба отак взяти, і пікнуло, і все. На сам кінець зустрічі діти подякували представникам футбольного клубу і побажали лише перемог в найближчих матчах. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, ЧСН Спорт. Прагнути до життєвих перемог бажаємо і вам. А про баталії на спортивних майданчиках слідкуйте в найближчих випусках ЧСН Спорт. На все добре. Прогноз погоди на 19 грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 11 до 16 морозу, в день – мінус 7-12. У Черкасах вночі – мінус 14-16, в день – 9-11 морозу. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться, відносна вологість повітря зменшиться. Буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться, вітер східний – 7-12 метрів за секунду. Таку аномально холодну, вітряну та без опадів погоду на Черкащині формує східний антициклон. В найближчі два дні денна температура очікується до 10 морозу, вночі – до мінус 15. Напередодні вихідних, завдяки впливу циклону із заходу, морози послабшають на 1-2 градуси. Збільшиться хмарність, можливий невеликий сніг.
До уваги учасників дорожнього руху. На дорогах утримується ожеледиця та перемети снігу, пов'язані з посиленими вітрами. Будьте обережні. Також синоптики не радять поки що виходити на лід. Безпечної товщини крига досягне лише днів через 5-7. А за церковним календарем 19 грудня вшановується пам'ять святителя Миколи. Наші пращури підмітили, якщо на Миколая замітає сліди, то до Різдва будуть заметілі. Погода цього дня вказувала людям і на погоду весняного Миколая – 22 травня. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!